На морському вокзалі відбулося урочисте відкриття регати «Кубок Чорного моря 2020», приуроченої до Дня Незалежності України. У змаганнях взяли участь яхти з Дніпра, Чорноморська, Южного, Одеси, Білгород-Дністровського, Сергіївки, Рені. Регата крейсерських яхт традиційно проходить за підтримки Української морської партії та її лідера, почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. Вы знаете, сегодня действительно праздник, который воспринимают все жители Украины и жители нашего славного города, города-героя Одессы. День независимости – это выходной. День независимости мы уже отмечаем 29 лет. И эпохальным событием к Дню независимости стал акт о провозглашении независимости нашего государства, государства Украины. Я искренне поздравляю всех жителей нашего города и гостей, а их у нас сегодня очень много. Хочу пожелать им, чтобы у них было хорошее настроение. Очень хочу, чтобы наша страна процветала. Наша страна должна жить, и она заслуживает жить в мире, согласии, благополучии. И пусть нас всех хранит Господь. Регата, посвященная Дню независимости Украины, открыта! В Одесі спочатку з'явився порт, а лише потім місто. Одеса – це місто зі славетними морськими традиціями. Тому не дивно, що політична сила, створена саме в Південній Пальмірі, сприяє розвитку вітрильного спорту та всіляко підтримує спортсменів та людей, що ведуть активний спосіб життя. Когда-то на регату съезжались со всех стран, и это было на национальном уровне. Одесса – морской город, потому что регата – это наша традиция. Потому что сегодня День независимости, и мы должны помнить о наших традициях и ценностях. Я хочу еще раз поздравить всех одесситов с этим замечательным праздником, пожелать здоровья и мира. Вітрильна школа в Одеському регіоні сьогодні переживає новий виток розвитку за рахунок відродження дитячих вітрильних шкіл. Тільки за останній час в області були відкриті дитячі школи в селах Крижанівка і Сергіївка. У перспективі вітрильний спорт має всі шанси, щоб знову вийти на національний рівень. Ми прийшли і підтримуємо парусний спорт, підтримуємо чемпіонат України по парусному спорту, який організовує Федерация парусного спорта нашей области при поддержке Украинской морской партии. Я думаю, что это очень важно, чтобы на этом этапе мы поддерживали парусный спорт. Почему? Потому что без парусного спорта мы не сможем привить любовь вообще к морской специальности. Большое внимание уделял развитию парусного спорта Сергей Васильевич Ківалов. Потому что с его украинской морской партией мы проводили мероприятия еще на территории Черноморского яхт-клуба и потом, когда проводили наши регаты. Сейчас мы развиваем детский спорт при помощи сельских рад Крыжановки, Сергеевки и других пунктов Одесской области, потому что область богата водными ресурсами, богата базами, на которых можно оздоравливать. Самое ценное, что у нас есть, это наши дети. Розвиток міста безпосередньо пов'язано з розвитком порту, який завжди був і залишається містоутворюючим підприємством Одеси. Тому сьогодні до лав Української морської партії приєдналися одеські портовики, які будуть відстоювати інтереси представників морської галузі безпосередньо в міській та обласній радах. Основной и приоритетной задачей Украинской морской партии Сергея Ківалова является развитие морехозяйственного комплекса нашего государства. И морская партия прилагает для этого все усилия. Мы объединили сейчас свои усилия с морским торговым портом, объединили усилия, и мы все будем делать для того, чтобы воссоздать наш морской порт. Морська галузь України, яка сьогодні в більшості представлена саме в Одеському регіоні, має всі перспективи, щоб стати флагманом відродження економіки України. Але, на жаль, держава не приділяє цьому належної уваги. В Українській морській партії впевнені, що рішенням проблем морегосподарського комплексу повинні займатися профільні фахівці, яких сьогодні не вистачає при владі. Одним із прикладів непрофесійного управління є так званий порятунок затонулого танкера «Делфі». За словами Сергія Ківалова, рятувальні роботи потрібно було починати ще півроку тому, поки судно не заросло мулом. Депутати Української морської партії одразу запропонували свою допомогу в евакуації танкеру, нагадує лідер політичної сили. На цій темі піаряться всі і вся.
Но нужны специалисты. Так не можете вы, не знаете как. Обратитесь к специалистам. Обратитесь к нам, к Украинской морской партии. Мы знаем, у нас есть хорошие специалисты. Мы покажем, что необходимо сделать для того, чтобы обезопасить жителей города. В Одесі також сильні традиції морської освіти. Висококваліфікованих фахівців продовжують випускати одеські морські професійно-технічні училища та вищі навчальні заклади морського профілю. Практично на всіх судах світу присутні представники Одеської морської школи, а кожна третя одеська родина має відношення до морегосподарської галузі. Навіть при відсутності власного пароплавства українські моряки сьогодні продовжують наповнювати бюджет країни, виходячи в море під прапорами іноземних держав. Українська морська партія Сергія Ківалова давно пропонує шляхи і поліпшення ситуації. Україні необхідна державна програма кораблебудування, яка дозволить запустити процес працевлаштування фахівців морського профілю на вітчизняних підприємствах і зупинить їх відтік за кордон. Країні потрібна реформа всієї морської галузі і починати слід закону України про державну морську політику. А військовий флот повинен бути інструментом реалізації цієї політики. Політична сила домоглася затвердження нової редакції морської доктрини України. І сьогодні головне завдання – зробити все, щоб цей найважливіший документ сприяв в розвитку України як морської держави не на папері, а на ділі. Тільки ці невідкладні заходи дозволять посилити позиції України як морської держави. Украина все-таки имеет статус морской державы, и это очень важно. Почему? Потому что если мы будем развивать нашу портовую инфраструктуру, если мы будем все-таки восстанавливать и создавать наш флот, мы можем спокойно и на международном уровне говорить о том, что мы являемся одной из ведущих стран мира. Я надеюсь, что в скором времени, когда правильные политические силы придут к власти, Украина будет возрождаться как морская держава и будет уверенно заявлять о себе и на международном уровне. Регата «Кубок Чорного моря» – важлива подія, щоб нагадати. Морська галузь Одещини потребує спеціалістів. Саме тому на базі Одеської юрокадемії працює морське училище номер 3, яке випускає спеціалістів в морській сфері. Те люди, которые могут сегодня в такой сложный период подставить плечо, они имеют особую ценность. И очень отрадно, что на этом этапе свое плечо подставил почетный житель Одессы, Одесской области Сергей Васильевич Кивалов. И, скажем, его воспитанники, молодежь из Национального университета, Одесской юридической академии, из Международного гуманитарного университета, из морского училища. Я думаю, что вот в таком соединении одесской школы с глубокими традициями парусной, с энтузиазмом и возможностью людей, которые обладают изрядной долей пассионарности и могут дать живой импульс, у этого кубка будет хорошее, достойное будущее. Сегодня Украинская морская партия под руководством лидера нашей украинской морской партии Сергея Васильевича Кивалова способствовала организации регаты. Приятно, что сегодня в такой хороший день, в такой хороший праздник дан старт. Я думаю, что сегодня мы много увидим интересных победителей. Поэтому всех с праздником. Перша регата «Кубок Чорного моря» пройшла у 1973 році. З тих пір моряки щороку змагаються за першість. Організатори запевняють, що завдяки такій підтримці щороку тут буде збільшуватися кількість екіпажів та яхт. У цьому році було зареєстровано майже 30 учасників. Змагання триватимуть впродовж 6 днів. Переможця визначить 26 серпня. Нагадаємо, що місяць тому пройшла регата «Кубок портів Чорного моря». Переможці вже готуються до нових змагань у Греції.